Перший історичний фільм, взагалі фільм, був знятий в 1895 році братами Люм'єр. В ньому потяг прибував на Парижський вокзал. А наша команда знає, що тоді відбувалося в вагоні поїзда. Я перепрошую, бабуля, ну якщо ви вже біля мене стали, то з чим вас круасани? З картошкою, з горохом і з капустою. А з вишньою немає? Немає. Дякую. Вибачте, де у вас тут можна зарядити телеграф? О, мадмуазель, якщо вам треба допомога, до речі, дозвольте відрекомендуватись, Нікола Тесла. Пане Тесла, мов я. Пардон? Чому ми так повільно їдемо? Мадмуазель, на дворі кінець 19 століття. З якою швидкістю прокладають цю залізничну дорогу, з такою їдемо? Ну, взагалі-то він не мім, просто круасан з картошкою з'їв. Місьє, а яка ціль вашого візиту до Парижу? Ну, знаєте, ці елітні літературні клуби, ці світські прийоми, ці вечори. Ах, розумію, розумію. Дві ж Париж! До речі, мадемуазель, як ви відноситесь до Ейфелевої вежі? Ой, місьє, це жахливо. Вона, ну, просто огидна. Це ви ще театр на Потолі не бачили. Квиточки, квиточки, показуємо, ласочка, ваші квиточки. Що ви собі дозволяєте? Я буду скаржитись. І що ви зробите? Заяву в жандармерію напишете? Можливо. Ах! Ці благодатні часи, коли ще не всі жінки вміють писати. Піду краще до Тесли. Заберу свій телеграф. Ось телеграф, я зарядив. Дякую. До речі, Ніколя, а навіщо ви займаєтесь наукою? Знаєте, місьє, в мене є така мрія. Я хочу зробити електрику настільки дешевою, щоб свічки палили тільки багаті люди і священники. А це вже, місьє, тавтологія. Місьє, можна ваш квиточок, будь ласка? А це точно ваш квиток? Ну, прочитайте, там же ж написано. Ну добре, щасливої дороги. Ах, ці благодатні часи, коли ще не всі жінки вміють читати. Місьє, от як ви думаєте, буде війна між Францією та Німеччиною? Ага, щас, два рази. До речі, ви чули? У Парижі знову підняли податок на розкіш. Я б взагалі вів би такий податок на розкіш, як за часів Великої Французької революції. Це який? Поголовний. До речі, мадемуазель, ми їдемо в Париж. Париж – це місто кохання. Може, давайте знімемо номер в найдешевшому готелі і будемо там кохатися всю ніч. А на ранок ми розійдемось і більше ніколи не побачимось. Знаєте, мені це не дуже подобається. Ах, ці благодатні часи, лише жінки не мають права вибирати. А наш поїзд прибуває до Парижу через 5 хвилин. О, так я ще встигаю на показ першого в історії фільму.
чого ми показали вам весь цей стемпл. Перший в історії фільм був німий, чорно-білий, без акторів, без сюжету і тривав усього 30 секунд. Але він був все одно краще, ніж сучасне російське кіно. Моспатона! Мерсі! Dis-moi merci. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain rêve. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve.